Воєнні злочини на лінії розмежування. На сході окупанти дедалі частіше цілять по цивільних об'єктах. Сільгоспробути під гуркіт військової техніки. Репортаж з українсько-білоруського кордону. Найвищі, найдовші, найсильніші побачило світ нове видання Книги рекордів Гіннеса. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 8 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби по Тарамчуку. Противник двічі і вдарив зі 120-х мінометів та артилерії. 122-го калібру пошкоджено житловий будинок та подвір'я. Зі 120-х мінометів противник гатив і поблизу Пісківа. По щастю, застосував 82-гі міномети. Було поранено керівника військово-цивільної адміністрації Олександра Дунця. Міни понівечили адміністративну будівлю, прикордонної служби та кілька автівок. Наслідки обстрілу мирного міста бачив Руслан Сміщук, докладніше в його матеріалі. Вот это было первое, вот это вот. Больше ничего не было после первых выстрелов. Потом, когда мы уже зашли, вот это вот все случилось. И вот это вот дыряка. Луганська область, прифронтове місто Щастя. Перша серія ворожих мін раптово вдарила по цій вулиці з самого ранку. Влучаннями та осколками побило будівлю місцевого гуртожитку та жилий будинок. Три выстрела было, три. В машину попал, и вот это ж в окна. Когда четвертый раз выстрел, а на пятый, тогда уже мы поняли, что. Начали прятаться, кто куда, к соседке, на ту сторону. А невдовзі по цьому ж місцю вдарила друга серія ворожих мін. Я не поняла, в чем дело. И быстренько за свое ничего, быстро к бабушке, потому что, ну, бабушке ж не 15 лет уже, как бы все. Я забегаю, она смотрит в окно. Я говорю, куда вы? Я ее за шкирку говорю, быстренько к нам. В результаті ворожого обстрілу осколками зачепило очільника місцевої адміністрації. Другий раз обстріляли місто Щастя. Цинічність цього обстрілу полягає в тому, що якраз 7.30, 7.40 – це якраз час, в який діти виходять і рухаються до школи. Ну, на щастя, жертв серед місцевого населення немає. А це вже селище Тарамчук, що під Мар'їнкою. Це Донецька область. Ворог обстріляв населений пункт із 122-міліметрових гаубиць та 100-міліметрових протитанкових гармат. Щонайменше 13 снарядів влучили по цій вулиці. Я вийшов пасти гусей. От. Два вистріла було. І потім почалось. По три. Видно, три пушки. І по три рази. В результаті обстрілу шрапнеллю побило будинки і, що особливо пригнічує місцевих жителів, розбило трансформатор. Тож Тарамчук в черговий раз лишився без світла. 25 днів сиділи без світла, опять будемо сидіти. А що таке без світла? Холодильний кінець, все. Ну, той раз був вже трансформатор, вроді, а зараз не знаю. Тож, коли в селищі знову з'явиться світло, невідомо. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Богдан Саврудський, Олег Зубов та Марина Глущенка. Новини, телеканал «Інтер». Конгрес США пропонує збільшити розмір військової допомоги для України на 50 мільйонів доларів. Про це йдеться у проєкті оборонного бюджету США на наступний рік. Якщо документ ухвалять, розмір безпекової допомоги України збільшиться до 300 мільйонів доларів. Нагадаю, раніше до законопроєкту внесли поправку, що передбачає надання Україні нових систем озброєння, включно з відправкою системи протиповітряної оборони «Залізний купол». У Росії почалося голосування до Держдуми. Триватиме воно 3 дні до неділі. Цього разу, окрім анексованого Криму, до так званого волевиявлення примусово залучили жителів окупованого Донбасу. Півроку тому РФ розпочала там роздачу російських паспортів. Українців збираються масово звозити для голосування на виборчі дільниці до Ростова. За даними деяких ЗМІ, охочих їхати небагато, попри те, що росіяни організували майже 1000 додаткових автобусних рейсів та понад десяток залізничних. У МЗС України закликали міжнародну спільноту не визнавати незаконні вибори на окупованих територіях України, а також розширити санкції проти Росії. Тиждень Росія та Білорусь біля українського кордону проводили навчання «Захід-2021». Прокордонники та спецслужби у цей час перейшли на посилений режим. Наші журналісти вирушили на українсько-білоруський рубіж, щоб дізнатися, що насправді там відбувається та чи налякали військові маневри жителів прилеглих сіл.
Ми зараз знаходимося на нульовому кілометрі, що неподалік міжнародного автомобільного пункту пропуску Городища. Це Рівненщина. Тут пролягає лінія державного кордону. Перетинати її заборонено, бо далі Білорусь. Там цілий тиждень гуркотіло так, що чути було і в Україні. На Бердському полігоні проводиться навчання в нічний час доби. Проглядаємо освітлення, вибухи. Українські вартові кордону посилили охорону рубежів. Патрулюють і вдень, і вночі, на землі, і з повітря. Люди розуміють, що кордон закритий, і він охороняється прикордонниками, і пройти десь, напевно, не можна. Патруль перевіряє, чи немає чужих і на цій дорозі. Це контрольно-слідова смуга. Кожен крок нею залишає відбиток. Наразі тут тільки сліди тварин. Близько до кордону чужих не підпускає пес Рокі. Він чує порушників. Десь якийсь тріск, саме мінімальний. Він все це чує і реагує на це. Зараз період дикоросів. У нас дуже багато є людей в лісі, які ходять по гриби, по ягоди. Ми перевіряємо в них документи. Поки в Білорусі йшли військові маневри, українські спецпризначенці теж тренувалися. Група 4 умовних терористів робить пробу прорватися через кордон. Було визначено місце засідки і за допомогою броньованої техніки була машина зупинена і терористи знешкоджені. Відпрацьовували по всьому периметру кордону, від прикладників до Дроздиня, і різні локації, де саме виявляли чи затримували диверсійно-розвідувальні групи. Навчання тривали майже тиждень на усій лінії кордону з Білорусією. Лише на Рівненщині це понад 200 кілометрів. А доки по обидва боки кордону тривають навчання, люди в тутешніх селах збирають врожай картоплі. Від хати пані Наталі до Білорусі трохи більше, ніж кілометр. Який нам страх? По телевізору показують, що це Барановичі, це ж майже 300 кілометрів. Єдине, що турбує місцевих – закритий кордон, бо у сусідній країні у більшості з них живуть родичі. Тож місцеві чекають на зняття заборон. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. До кінця року на кордоні з Білорусі Литва прокладе 100 кілометрів паркану із колючим дротом. Про це заявили в уряді. Саме ця ділянка, за словами прем'єр-міністра країни Інгріди Шимонітти, становить найбільший ризик. Загалом через стрімке зростання нелегальної міграції з боку Білорусі, Литва планує побудувати паркан завдовжки 502 кілометри. Нагадаю, після запровадження Європейським Союзом нового пакету санкцій проти режиму в Білорусі, Лукашенко заявив, Україна не контролюватиме потоку біженців, наркотиків і зброї на кордоні з ЄС. У блоці такі дії назвали гібридною агресією. Вірменія позивається проти Азербайджану до Міжнародного суду ООН. Єреван звинувачує Баку в порушеннях прав вірменських громадян та етнічних вірмен. Звинувачення стосується також і загострення конфлікту в Нагірному Карабасі торік. Вірменія стверджує, що її громадяни зазнали системної дискримінації, масових вбивств, катувань та інших знущань. Нагадаю, у вересні 2020-го у Нагірному Карабасі відновилися активні бойові дії. Унаслідок 6-тижневої війни з обох боків загинули близько 6 тисяч людей. Конфлікт закінчився після підписання угоди. Більша частина території опинилася під повною владою Азербайджану. Такий розподіл призвів до політичної кризи у Вірменії. Статистика щодо ковіду в Україні стрімко погіршується. Вперше за 4 місяці добова кількість інфікувань перевищила 6 тисяч. Ще в понеділок приріст був у межах тисячі. Минулої доби 99 пацієнтів померло. Кількість госпіталізації стабільно зростає, поповнюються ковідні відділення. Натомість за добу майже 2000 хворих одужало. Найбільше інфікувань на Харківщині, Львівщині та Одещині. Помітно зростає кількість хворих на ковід на Львівщині, хоча офіційно область зелена. За показниками, це вже жовта зона. У медзакладах знову відкривають ковідні відділення. Про ситуацію в регіоні розкаже Христина Гашенко. У Львові провели експеримент. Протестували на ковід учителів і учнів 10 класу однієї зі шкіл. Усе для того, аби зрозуміти, яка ситуація із захворюваністю в одному колективі і чи є там хворі.
У нас є медичний кабінет. Відповідно, працівники лікарні швидкої допомоги це мали можливість провести. Тобто, дотримуючись усіх дистанцій, по одному вчителі заходили і, відповідно, дотримували дистанцію в коридорі, очікуючи. Тестували всіх і вакцинованих, і невакцинованих. Результат – жодного позитивного тесту. А ще після такого експерименту отримати першу дозу ін'єкцій зголосилися ті освітяни, які раніше вагалися. Наприклад, у цьому дитсадку провакциновані лише 10% персоналу. Тепер готові до уколу решта. Більше людей піде вакцинуватися. Кажуть, що треба вакцинуватися, тому що хвороба не чекає, не зупиняється. І от вирішили, що все ж таки треба вакцинуватися, тому що це буде краще. Отак тестувати вчителів на Львівщині планують і надалі, оскільки в області повністю імунізованих педагогів менше, ніж 45%. А цього, кажуть чиновники, замало, високий ризик повернення до дистанційного навчання. Ті заклади освіти, в яких відсоток вакцинації не є меншим 80%, мають право працювати в звичайному режимі. Всі інші заклади освіти, відповідно до постанови, мають перейти на дистанційну форму навчання. А це вже може бути не за горами, бо Львівщина за показниками вже в жовтій зоні. Кількість нових хворих стрімко зростає. Лише цієї доби виявили понад 500, тоді як ще 4 дні тому їх було трохи більше, ніж сотня. Зросла і кількість госпіталізованих. Серед тих, що в нас лікувались, не скажу, що не було вакцинованих. Вони є, але їх є дуже малий відсоток, і вони все-таки в стані перебігу захворювання набагато легше. Ми аналізували, в когось це був період захворювання між першою і другою дозою, в когось лише перша доза. Якщо за попередніх хвиль, кажуть медики, здебільшого хворіли дорослі, то зараз вірус частіше атакує дітей. Христина Шенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер Львів». Держбюро розслідувань викрило столичних посадовців, які привласнили майже 15 мільйонів гривень на реконструкцію парку Кіото. 2017 року, згідно з проведеним тендером, приватному товариству з міського бюджету переказали понад 34 мільйони гривень. Проте, як з'ясували слідчі, на той час роботи з реконструкції вже були виконаними і обійшлися у 19 мільйонів. Тепер встановлюють причетність до оборудки інших осіб. У Черкасах уперше в Україні зробили успішну операцію з пересадження кісткового мозку від неродинного донора. Першою пацієнткою стала 19-річна Еліна Торопенко. Дівчина 2 роки боролася із лейкемією, її родина збирала гроші на операцію за кордоном, та вони не знадобилися. На даний момент я знаходжусь на трансплантації кісткового мозку. Я не відчуваю ніякого ні дискомфорту, ні болю. Це відео 19-річна Еліна записала під час першої в Україні дорослої трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Її провели в Черкаському онкологічному диспансері. Хоча сама операція тривала трохи менше як годину, їй передували майже 2-місячна підготовка та пошуки донора. Донором для Еліни погодився бути громадянин Німеччини. Його клітини дівчині підійшли найбільше. Ще місяць після пересадки лікарі стежили за здоров'ям пацієнтки, і ось зараз її нарешті дозволили вийти з палати і зустрітися з мамою. Щастю, пані Наталі немає меж. 2 роки вона з лікарями боролася за життя своєї доньки. У Еліни діагностували лейкоз. Численні хімії результатів не дали. Єдиний порятунок – термінова пересадка кісткового мозку. В Туреччині, скажімо так, мені за одну пересадку кісткового мозку, це непосередньо пересадка, 105 тисяч доларів. Кожна додаткова блок хіміотерапії – 30 тисяч доларів, обстеження – 9. Медики кажуть, ця операція в Черкасах – справжнє диво. Цілий ланцюжок збігів. І ухвалення закону про трансплантацію, і збільшення фінансування, і закупівля необхідного обладнання. Щоб не вивчились тут лікарі в цьому всьому, бо стажувалися за кордоном, тут. Щоб з нами не працювали інші медичні установи, то нічого не було. Із банком донорів у нас справжня проблема. Зараз цей реєстр налічує лише 5 тисяч людей, тоді як у тій же Німеччині – понад мільйон. Знайти донора для українця серед українця набагато легше, ніж знайти донора для українця там, серед країн Африки. Тому що ми генетично більш споріднені між собою, як нація, яка проживала дуже довгий час на одній території. Операція з пересадки коштувала майже 2,5 мільйони гривень. Та родина Еліни не заплатила ні копійки. За законом, такі трансплантації для українців безплатні. Ми працюємо над тим, щоб збільшувалась кількість закладів, де можна надавати таку медичну допомогу. Ми пам'ятаємо, що Львів, Харків славились цим напрямом лікування.
Одеса. І зараз працюємо над тим, щоб відновлювались такі види лікування в цих містах. А для Еліни боротьба із лейкозом ще не завершена. За станом її здоров'я лікарі ретельно стежитимуть ще півроку, аби остаточно переконатися, що пересаджений кістковий мозок почав повноцінно виконувати свої функції. Даніїл Снісар, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаси. Важко травмованого 7-річного хлопчика із Київської області евакуювали до столичного Хмадиту. Для цього медики задіяли гелікоптер. Яна Танчак розповість докладніше. Каретою швидкої терміново везуть у Ахмадит травмованого маленького пацієнта. Його гелікоптером доправили до столиці із села Кодра. Воно за сотню кілометрів. Це близько 2 годин автівкою. Повітрям 20 хвилин. Ми вибрали більш зручний майданчик для виконання посадки. Це було поле, город, там трошки було трави, але все було безпечно. Нікого з жителів там не було. Ми виконали посадку, швидка під'їхала за хвилину. Медики розповідають, стан хлопчика важкий і довести його в лікарню швидко було вкрай важливо. Він має перелом, має посттравматичний плексит, має переріз правої кісті, має травму шийного відділу хребта. В екстреній медицині є правило золотої години. Це саме той проміжок часу, коли шанс врятувати пацієнта від смерті найбільший. І цей гелікоптер тепер медикам у поміч. Лікар Володимир уже кілька разів доправляв на ньому важких пацієнтів. Медичний модуль повністю реанімаційний, апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор з повним набором функцій, 2 дозатори інфузії, відсмоктувачі, подача кисню, балони, плюс портативний апарат штучної вентиляції легень. Команда аеромедичного борту – це колишні працівники швидкої. І щоб отримати посаду в санавіації, усі пройшли конкурс. Аеромедична евакуація на Київщині запрацювала кілька тижнів тому. Гелікоптер використовують лише в надзвичайних випадках. І пацієнти за транспортування не платитимуть. Переліком передбачено, що це гострі стани, невідкладні стани, гострий інсульт, гострий інфаркт, травми кінцівок, політравма, так, масові ДТП, опіки 2-3 ступеню, важкі пологи. У кожній обласній лікарні тепер мають збудувати вертолітний майданчик. Повітряному судну, щоб сісти, достатньо 15 квадратних метрів площі. Сам гелікоптер доволі маневрений. З фіністрона вмісто звичайного рольового винта, тобто він більш безпечний. Комфортний і створює менше шуму. Наразі в Україні працює лише один такий медичний борт на Київщині. Раніше аеромедична евакуація була і на Львівщині, але там проект поки що на паузі, бо вертоліт на техобслуговуванні. Скільки державі обходиться один такий виліт, чиновники не розголошують. Відомо лише, що Міністерство охорони здоров'я та внутрішніх справ до кінця року виділили на ці потреби по 15 мільйонів гривень. Яна Танчак, Оксана Тупальська, Василь Міновщиков, Сергій Коваль, телеканал «Інтер». Українських сертифікатів про вакцинацію проти COVID-19 у Єгипті не визнають. Тамтешня влада вимагає, щоб паперовий сертифікат містив QR-код. Натомість Україна видає документ про імунізацію без нього. QR-код є в електронному сертифікаті про вакцинацію у додатку «Дія». На тепер Україна та Єгипет не домовилися про взаємне визнання цих документів. Назальну вакцину проти COVID-19 розробили у США. У університеті Г'юстона вчені заявили, вакцинація слизових оболонок може стимулювати імунітет. Розробники запевняють, винайшли хороший допоміжний засіб, завдяки якому можна буде справедливо розподілити вакцину по всьому світу. Водночас нова розробка значно легша для транспортування, не потребує заморозки чи особливих умов зберігання. Щонайменше 3 людей загинули та ще понад 100 травмовані внаслідок землетрусу магнітудою 6 у Китаї. Найбільше постраждала провінція Сучань. Внаслідок підземних поштовхів зруйновано майже 1500 будівель, ще понад 30 тисяч пошкоджені. Нині рятувальники розбирають завали. Нове видання книги рекордів Гіннеса побачило світ. Хто та завдяки яким досягненням цьогоріч потрапив до списку рекордсменів – дивіться далі. Від собаки з найдовшими у світі вухами до найвищого у світі підлітка. Книга рекордів Гіннеса представила оновлене видання, до якого потрапили нові тріумфатори цієї нагороди. Ось так американка Пейдж Ольсен хизується своїм песиком, довжина вух котрого становить 34 сантиметри. Мене звуть Пейдж, я маю собачку Лу. І так, у неї найдовші у світі вуха.
А цей хлопець, який, до слова, теж зі США, подав свою заявку до Книги рекордів Гіннеса цілком випадково, а в підсумку отримав визнання. Його зріст – 2 метри та майже 27 сантиметрів. Я гуртав Книгу рекордів і побачив підлітка, який вважався найвищим. Мені здалося, що, мабуть, він нижчий за мене, а тому я зможу потрапити до переліку рекордсменів. І зробив це. А цей американець Зіон Кларк народився без ніг. Попри це, хлопець почав займатися спортом і зумів встановити світовий рекорд. За менше ніж 5 секунд на руках Кларк пройшов 20 метрів. Для мене це неймовірне досягнення. Я навіть і не мріяв про таке. З самого дитинства я читав і багато дивився, на що здатні люди. А тепер у цій книзі вписане моє ім'я. До переліку рекордсменів внесли й бодібілдерів. Індус Пратік Мохіти зі зростом 1.2 метри став найнижчим у світі бодібілдером. У той час як Марія Вотель і Олів'є Ріхтерс стали найвищими. Серед жінок і чоловіків відповідно. Мене називають нідерландським велетнем. Мій зріст 2 метри та 18 сантиметрів. І я потрапив до Книги рекордів Гіннеса як бодібілдер. А це Елізабет і Катаріна. І вони потрапили до Книги рекордів теж завдяки своєму росту. Дівчата найменші у світі двійнята. Їхній зріст близько 128 сантиметрів. Усі учасники зазначають, щасливі, що мають змогу війти до світової історії. Та сподіваються, що люди ніколи не перестануть дивувати одне одного. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Любителі в космосі. Перших туристів відправила на орбіту компанія SpaceX Ілона Маска. На кораблі 4 пасажирів і жодного професійного астронавта. На орбітній Землі туристична місія проведе 3 дні. Хто ці щасливчики і що означає їхній політ до... Що відтепер космос стане доступним кожному? Мої колеги розкажуть. Доба до історичного старту. Прес-конференція натхненної четвірки Inspiration 4. Так називається перша команда непрофесійних астронавтів. Екіпаж не зовсім звичайні американці. Капітан, мільйонер і авіатор Джаред Айзекман. Це він заплатив за політ. Скільки, SpaceX не розголошує, але йдеться про десятки мільйонів доларів. Нарешті звичайних людей на орбіту відправляє не супердержава, а приватна компанія. Це знак того, що все змінюється в правильному напрямку. Ще 3 членів екіпажу відбирали на конкурсі. Хейлі Арсено – медик, їй лише 29. Кріс Сембруски – ветеран військово-повітряних сил США. Сайан Проктор – геолог, теж має ліцензію пілота, співпрацювала з НАСА. Я лише зараз почала усвідомлювати, що це все відбувається насправді, що мені зателефонували і сказали «так, це поворотний момент і те, про що я мріяла все життя». За 4 години до старту команда вдягає скафандри, виготовлені для кожного окремо. На 3 дні прощаються із земними краєвидами, проходять останній інструктаж. Позаду півроку виснажливих тренувань за програмою НАСА. Це і матчастина, і походи в гори, і випробування в космічних симуляторах. Утім, цього замало для управління кораблем. Крю Дрегоном керують із землі. Через 3 хвилини після старту Дрегон відстикувався від першої ступені ракети «Фалькон 9». Видовище навіть зафільмували з землі. Далі судно рушило вглиб космосу на висоту 575 кілометрів. Це далі, ніж орбіта, на якій курсує Міжнародна космічна станція. Крю Дрегон облітатиме довкола землі кожні 1,5 години. Рухатиметься зі швидкістю, що в 22 рази перевищує швидкість звуку. Тим часом астронавти на борту проводитимуть наукові експерименти. А ще варитимуть космічне пиво, гратимуть на укулеле і милуватимуться зорями, бо корабель спеціально для цього обладнали скляним оглядовим куполом. 19 вересня капсула з астронавтами приводниться в Мексиканській затоці. Глобальна мета місії – довести, що космос відкритий для всіх. Десятки звичайних американців, які на власні очі бачили запуск, у цьому не впевнені. Мовляв, не кожен може собі дозволити такий туризм. А от ще одне завдання – надихати молодь. Астронавти-аматори вже схоже. Виконали. Лука, а ти хочеш бути астронавтом? Хочу. Анна Фільп, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на «Інтері».